нічних тарифів ціна на газ для побутових споживачів клієнтів ТОВ «Львівгазбуд» складає 7,99 гривень, а для клієнтів ТОВ «Львівенергосбуд» – 8,20 гривень за 1 метр кубічний газу. Додати до цього вартість доставки, а ще оплату за кожен кубометр газу – виходить досить кругленька сума. Сьогодні знімальна група інформаційного порталу «ПроРайон.нет» вирішила запитати у бродівчан, чи вистачає коштів на особисті потреби після оплати комунальних послуг. Ну, економимо, ну, а що робити? Ну, та хоча б те, що було, що є. Не все забирають, я не користуюся, в мене свій особистий будинок, але світло і газ вони зробили тільки для людей 8 гривень. А вже дитячий садок 30 гривень, вони все залежить від газу, вони зжируть Україну чисту, нех не роблять людей добрими, вони нех всім дадуть однаково, тільки не 8 гривень. Хоч би не більше. Комунальний, на лікарство не вистачає дитина, нема чим тішитися. Нам вистачає, бо так син працює, моя пенсія, то якось платимо. Звичайно, якби були менші ціни, то було б краще, але... Як свідчать дані Державної служби статистики, більшу частину грошей українці витрачають на сплату комунальних послуг та на їжу. Загалом витрати становлять 803,5 мільярда гривень. Це на 17,4% більше, ніж у 2020 році.